За звітній період управлінням освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Качівської міської ради проводилася поточна робота в зв'язку з підготовленням до нового навчального року. Продовжуються поточні ремонти по закладам загальної середньої освіти. Підготовлюються кабінети для учнів перших класів нової української школи та для учнів середньої та старшої ланки. Також закуплено миючі засоби для дошкільних навчальних закладів, дошкільних підрозділів навчально-виховних комплексів та закладів загальної середньої освіти. Варто зауважити, що на минулому тижні була поставка кабінету географії в навчально-виховний комплекс номер 11 та дидактичних матеріалів для викладання різних предметів закладів загальної середньої освіти з мовами національних меншин, тобто для спеціалізованої школи номер 3 та загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Пушкіна.